Що робити ветерану після війни? Як повернутися до цивільного життя, адаптуватися в ньому? Відповіді на ці запитання українським героям допомагають знайти реабілітологи, різнопрофільні лікарі, юристи та спортсмени. На Дніпропетровщині презентували регіональний проєкт «Титани.UA». Амбасадорами стали ветерани та чинні військовики. Чого вони потребують передовсім? З якими проблемами стикаються? І як їх залагодити? Про все це у наступному матеріалі. Я хочу повернутися до хлопця. Руслан пішов добровольцем 24 лютого 22-го року. Служив у лавах 129-ї бригади ТРО. Був штурмовиком. Ми починали штурм 29 серпня 22-го року. І все, прикинувся в Києві через півтора місяця. Ну, зараз все, стою на ноги. Попали під артилерійський обстріл. У мене немає ребер, осколки в спині залишились, в легені. Нині він один із титанів Криворіжжя. Поруч уже колишній командир за позивним Мартин. При штурмі, в бою я ще було 3,5. Під час штурму я ще 3,5 години був із пораненням. Кривий теж поранений прибіг, що командира поранено. Машина евакуації, був приліт і Кривий упав. Командира евакуювали з поля бою останнім. Через це втратили час і медикам довелося провести ампутацію. Стати знову на ноги допомогла дружина. Которая не бросила і которая... Яка не кинула. І яка навчила мене наново ходити, яка посивіла і яка кричить. І це єдина людина, якої я боюся. Він пішов на таку маленьку хитрість, наскільки я знаю. Його списали, але він сказав, ні, я буду там. Він пішов воювати. Він своїх хлопців ніколи не залишить. Робить максимум. І вдень, і вночі. Військовий має інвалідність другої групи, але попри це він знову в лавах Збройних сил. Я сел, прийняв взвод. Я взяв взвод. До мене люди хочуть йти, тому що я не десь у штабі, а йду з ними. У бойові без мене ніхто не вирушає, бо як командир я найголовніший. Я відповідаю за людей, які є. Сьогодні воїни виступають перед громадою, розповідають, через що прийшли. Кажуть, якою б важкою не була ситуація, вихід завжди є, але потрібна підтримка. Підтримка? Треба, щоб суспільство розуміло, що ми люди. Треба, щоб суспільство розуміло, що ми повернемось і от такі ми і є. І за української поперової армії, яка зараз... Через українську паперову армію, яка зараз, не побоюся цього сказати, люди отримують пенсію тільки місяців через 7. Виплати я, інвалід другої групи, я виплат ще не одержав. Ані копійки за поранення. Від соціальних, юридичних і до питань психологічної реабілітації ветеранів. Це основні напрямки, на яких базується новий регіональний проект «Титани.UA». Ми можемо анонсувати багато змін, але краще вас ніхто не розумів. Ті потреби, на які потрібно звертати увагу. Процес психологічної реабілітації через фізичну культуру і спорт допоможе ветерану соціалізуватися. Уже готова команда психологів, які працюватимуть з військовими. Це дуже велика, потужна така праця, кропітка праця. І ми готові до цього і залучаємо дуже велику кількість психологів. Нещодавно тут проходив тренінг, ми збирали психологів, які будуть навчатися і будуть допомагати нашим ветеранам. Їх дуже багато. Задіяні у проєкті і медики, які допомагають пораненим із 2014 року. Це травми перморухового апарату, травми хребта, травми кінцівок. Ми бачимо результати. Результати завдяки тому, що обладнання в нас досить сучасне. Реабілітація надається у нас за двома напрямками. Це неврологічна реабілітація та травматологічна реабілітація. У нас є потужність 30 місць для проходження реабілітації. Тобто люди звертаються від 2 до 3 тижнів, вони проходять у нас реабілітацію. Центр зможе брати на реабілітацію понад сотню бійців. Від того, що до нас людина приходить і ми починаємо їм розминати ручки, працювати з логопедами, плавати з гідротерапією, з плавательним басейном, до психологічної, соціальної, тобто в нас буде великий майданчик для простору мистецтва, в нас будуть такі комплекси, як гончарство. Серед титанів і маленький талісман. Артемові таки позивний дали військові. Він майже рік зустрічав їх біля свого будинку на Криворіжжі. Коли такі діти, як я, є
щоб вони були раді, бачили. Вони піднімають силу духу. З Дніпропетровської області Олена Моделюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.